Добрий день, любі друзі. Ось і Юрій тут, в нашому Едмонтоні, про українському національному об'єднанню, наш український чудовий кобзар. Він тут був в Едмонтоні десь 10 років тому, в інституті Святого Івана. Там Юрій в Едмонтоні. Вітаю, пан Юрко, знов. Дякую. Знов на новій землі. Знов на новій землі, дякую. Маленький Україна тут в Едмонтоні.